Так, Юля, здравствуйте. Здравствуйте, Алексей. Да, супер. Мы как раз пока вас ждали, немножко рассказали о нашем проекте. Я рад, что вы присоединились к нашим постоянным эфирам Академии консалтингового бизнеса, кто нас смотрит впервые. Все у нас очень просто и круто. Каждый четверг мы стараемся делиться с юридическим сообществом вот такими прямыми эфирами с нашими самыми лучшими экспертами, практиками. И я сегодня именно сказал, что мы тоже решили сделать эфир чуть пораньше. И поясняю, да, ребята, иногда чуть позже начинаем эфир, иногда чуть раньше. Поймите, что у нас выступают истинные практики. А истинные практики то в судах, то в документах работают, да, постоянно. И Юлия не исключение. Давайте, Юлия, я вас еще раз представлю. Юлия Васютина у нас юрист, международник, адвокат в компании ICG, это International Consulting Group, и сегодня мы будем говорить о международном планировании. Правильно, Юлия? Так. Як зручно буде? Будемо спілкуватися українською мовою? Бо тут ще таке питання, яке закріплено, до речі, на законодавчому рівні. Бо можемо спілкуватися вільно російською, можемо українською. Як вам зручно, Олексій? Я, якщо можна, буду українською, мені так зручніше. Ні, мені дуже, дуже зручно українською, це наша рідна солов'їна, і чому б не спілкуватися. Але знаєш, у нас дивляться різні категорії юристів, навіть переглядають наші ефіри з Казахстану, ну і з сусідньої держави, не буду називати речі своїми іменами, хоча, ну що тут, з пісні, як то кажуть, слів не викликати. Але дивляться. Справа в тому, що, що дивляться, і ну нехай дивляться, хай теж якось розвивається. Отже, я буду старатися говорити повільно, щоб зрозуміли, я думаю, що... Добре. Отже, у нас сьогодні тема, яка заявлена, це тема про КІК та про БЕПС. І, мабуть, ще там є інші якісь страшні слова, в яких хотілося б юристам розібратися. Я так скажу, я вважаю, що юрист, який знається взагалі на податках, на податковому праві, це безцінна людина. А юрист, який ще розбирається в міжнародних податках, то це взагалі, ну... І от скажіть, таке, перед тим, як почати розвивати тематику, чи багато заробляє юрист, от міжнародник, який спеціалізується на податковому праві? Чи це така затребувана професія? Ну, давайте так, не багато, чи можна там заробляти взагалі? Ну, заробляти можна і, в принципі, ну, хотілося б, як завжди, Олексій, хочеться ж завжди більше, розумієте? Ну, тобто, зрівняти ті заробітки, які були раніше, зараз, напевно, що трошки все-таки, ну, я думаю, що всьому юридичному нашому товаристві зараз не дуже з заробітками, ну, в принципі, жалітися немає на що, дякувати Богу. Добре. Тоді давайте перейдемо вже до питань, пов'язаних з тим, ну, що таке БЕПС, КІК, з чим його їдять, що трапилось, чому зараз всі, весь ринок шумить, чому ми робимо курси, чому бізнесу варто знати про це, от що трапиться з бізнесом, мені дуже, дуже цікаво, і яку роль тут будуть відігравати саме юристи. Ну, треба сказати, що все почалося вже десь порядка 7 років назад, може й більше. Це процес деофшоризації. І Україна тут, скажімо так, не першопроходець. Єдине, що Україна, мені здається, назавжди намагається бути десь в перших рядах. Ну, знаєте, нас не завжди кличуть, але ми завжди стараємося десь... Ну, тобто деофшоризація, взагалі план БЕПС, він був розроблений для розвинутих країн, і на той момент він був розроблений Великою Двадцяткою, коли в нас ще була, ну, тобто туди входила і Російська Федерація, ми знаємо, що потім
вони розійшлися в точках зору. І був розроблений план, так, там було багато, вірніше, є багато кроків. Україна взяла на себе зобов'язання по 4 крокам. І, в принципі, ми 3 з них вже пройшли. В чому вони полягають? В тому, що, по-перше, ми міняємо, вносимо зміни в наші конвенції уникнення подвійного оподаткування. І зараз їх використовувати і застосовувати буде не так легко, як... Ну, їх і раніше було не дуже легко. Ну, тобто, в яких випадках? Наприклад, якщо компанія виплачує там дивіденди, проценти, роялті, чи будь-які інші пасивні доходи з української компанії на нерезидента, вона має отримати withholding tax, так? Тобто податок на репатріацію. Раніше для цього потрібно було тільки 2 документи, тобто це мав бути certificate of residence, це в нас сертифікат резидентності, а друге обов'язково мало бути виплати на бенефіціарного отримувача коштів. Це 103 наша стаття податкового кодексу, а на даний момент все ускладнюється, тому що там змінами і конвенцію MLI, це така багатостороння конвенція, до якої приєдналося більше 100 держав, в тому числі Україна, і цією конвенцією будуть внесені зміни в наші конвенції. І тепер їх застосовувати буде набагато складніше, ніж це було раніше. Ну, крім того, Україна, ми знаємо, що ми внесли списки по трансферному ціноутворенню, тобто ми боремося з шкідливими податковими конструкціями, ну і так далі. Правильно я розумію, що зараз будуть вимагати, ну, розкривати кінцевого бенефіціара, так? І чи, ну, чи це було? Основна це відмінність. Було. Тобто, дивіться, знову же ж про Україну, так, і чому ми завжди в перших рядах, були директиви Євросоюзу. Знову же ж, все починається з, є така організація економічного співробітництва і розвитку OECD, яка, в принципі, запроваджує всі ці процеси. Тобто вони розробили, ця організація розробила модельну конвенцію уникнення подвійного оподаткування, яку, в принципі, ми всі впровадили, тобто в нас є там більше 80 цих конвенцій уникнення подвійного оподаткування, ми їх взяли саме з цих модельних конвенцій. Далі OECD розробило модельну конвенцію по трансферному ціноутворенню. І, до речі, оця наша стаття 39, яку була розроблена, наскільки я знаю, за сприянням Pricewaterhouse, вона також іде саме, вона була імплементована з цієї модельної конвенції OECD. Ну і, відповідно, що стосується бенефіціара, це також, ну, воно вже було раніше. І Євросоюз своїми директивами 4-ї, 5-ї, він зобов'язав країни Євросоюзу відкривати бенефіціарів компаній. Ну, хоча ми не є членами Євросоюзу, але Україна вирішила, що нам теж треба це зробити. Причому зробили це в дуже відкритому, ну, як на мене, вигляді, тому що наш реєстр компаній, він самий відкритий реєстр, ну, один з самих відкритих в світі, як на мене. Тобто дуже багато інформації з врахуванням рівня наших там рейдерських захоплень і всього, це не є дуже добре для бізнесу, але це вже інше питання. Тобто із 17-го року всі компанії в Україні зобов'язали відкривати бенефіціарів компанії. А от з імплементації MLI, тобто в минулому році нас зобов'язали знов це все обновити і показати. Ну і треба тут сказати, що там були і комічні вигляди, ну, випадки з цими бенефіціарами, тому що ну, наприклад, вказували бенефіціарів Арсенія Петровича, прям так і писали, там є форма в нас 3-4, тобто хто бенефіціар, ну, тому що ми пам'ятаємо, що тоді це якраз був Яценюк, і він запровадив, і там буквально за тиждень людей зобов'язали це все зробити, форм нормальних не було, люди стояли в чергах там сутками під адміністраціями, так, під реєстраторами.
Ну і відповідно всяке. Ну і до речі, по статистиці зараз показується, що дуже великий процент власників, ну бенефіціарів, які вказуються в наших реєстрах, це панамці або белісці, що також. Ну, тобто ми розуміємо, що це номінальний сервіс, тобто не всі показували себе відразу. Ну, і тут також є ризики, тому що коли ну, от, клієнти часто питали, для чого це роблять, для чого показують бенефіціарів. І ми тут бачимо, що ну, тепер є для чого показували. Так? Тому що якщо ти показуєш себе в реєстрі бенефіціара, ну, наприклад, ти там резидент України, ти громадянин України, показав себе в реєстрі бенефіціара, що ти є власником іноземної компанії, ну, це виникає до тебе інтерес податкових органів. Чому? Тому що вже дивимося по MLI, там, наприклад, є на курсах наших, я розказувала, що є, наприклад, Principal Purpose Test, по якому, тобто по кожній, наприклад, компанія українська вирішила виплатити дивіденди на компанію Кіпр. Угу. Коли приходить потім з перевіркою податкова, і вона дивиться, чи дійсно не була єдиною метою, тобто проводить оцей тест, чи не була єдиною метою виведення коштів, це заниження податкової бази. Якщо воно є, то відповідно компанія не має права скористатися конвенцією і донараховуються там штрафи і пеня. Ну, я також давала нашим от студентам, давала і судову практику саме по бенефіціарному отримувачу, коли донараховую там досить великі суми, ну там, не знаю, 10 мільйонів гривень і так далі, це тільки штрафи. Правильно я розумію, якщо все там гаразд, то у нас задіється конвенція про подвійне оподаткування, так, і податки тоді, які ну, сплачує країна, де знаходиться компанія, да? Ні, в нас є податок на репатріацію, він у нас 15% в Україні. 15%. Угу. А якщо, наприклад, діє конвенція і ви маєте право з нею скористатися, тоді, наприклад, ну, з Кіпром візьмемо там по дивідендах 5%. Тобто не, компанія економить 10%. І тоді, якщо податкова бачить, що ви є прямим вигодонабувачем, то вони вказують на те, що це було заниження. Це не ні, а ще є другий, тому що в МЛА є ще другий принцип, по якому також, тобто є в нас Principal Purpose Test, а є ще другий по бенефіціару. І, наприклад, якщо компанія, бенефіціаром компанії є фізична особа, яка там більше ніж 50% володіє акціями чи там корпоративними правами такої компанії, і вона не є резидентом тої держави, де зареєстрована, ну, наприклад, Кіпр. Ти там бенефіціар як резидент України, але ти не резидент Кіпра. В такому випадку податкова може сказати, що ну і не може застосовуватися конвенція уникнення подвійного оподаткування. Це другий принцип, тобто і по MLI мають співпадати ці, тобто, наприклад, по яких пунктах йде юрисдикція. Ну, наприклад, Україна і Кіпр мають скористатися цим пунктом разом. Тоді, в такому випадку, якщо, наприклад, бенефіціаром, ну, наскільки я знаю, Кіпр від цього відмовився, тому що їм невигідно, якщо вони підуть по такому принципу, то ну, Кіпру просто вже там не будуть реєструвати компанію, тому він намагається спасти свої позиції, як може. Ну, але з іншими юрисдикціями в нас, мабуть, буде, тому, наприклад, якщо українці є бенефіціарами іноземної компанії, то є великий ризик того, що не зможуть застосовувати такі конвенції і пільги. Зрозуміло. Отже, підводні камені, які ми маємо на сьогодні, так? І давайте ще поговоримо ну, про те, що я так розумію, дали якусь відстрочку, все ж таки планували, начебто, ну, і 2021-го, але все-таки на рік перенесли, да? Давайте трохи так, по змінам. І чому ну, дивіться, варто зараз розбиратися в цьому питанні? Варто, тому що, слава Богу, що нам дали цей рік. Ну, нам дали до того, в нас були якийсь час, всі намагалися, ну, всі були в хаосі, не розуміли, як правильно. Тобто, хто не знає, може, хто не працює з нерезидентами, у нас в податковий кодекс внесли зміни в
466 законом про іноземні контрольовані компанії. Тобто, якщо фізична особа, резидент України, на 50% і більше володіє іноземною компанією, то він є контролером такої іноземної компанії. Відповідно, він повинен подавати звіти про таку, ну, що в нього повідомлення, що в нього є така іноземна компанія. Або, наприклад, якщо володіння в іноземній компанії 25%, при тому, що 50% в сукупності 50% володіють резиденти України. Або, наприклад, ну, самий цікавий пункт, який, я думаю, що це також буде, він не зовсім нас регульований, це фактичний контроль. А от під фактичний контроль може попадати, в принципі, ну, і через довіреність. Наприклад, якщо вам іноземна компанія видала довіреність на вчинення якихось дій в Україні, ну, наприклад, там підписати продаж корпоративних прав у нотаріуса, так? Це вам видали таку довіреність, і через цю довіреність ви можете, якщо вона, наприклад, не обмежена, а генеральна, якщо вона видана на більше, ніж рік, ви можете стати фактичним контролером іноземної компанії. Або, наприклад, якщо, знову ж, ті ж бенефіціари, ну, наприклад, управління іноземними рахунками, це також буде вважатися фактичним контролем. Ну, тобто, і це все в сукупності, потрібно подавати звіти. Нам, дійсно, це мало бути вступити з 21-го року, але перенесли на 22-й рік. У нас перші звіти будуть в 23-му році, але в 22-му потрібно буде подавати повідомлення про те, що у тебе є іноземна компанія. Ну, і знову же ж звіти, тому що там буде оподаткування по цих іноземним контрольованим компаніям. Знову ж, не всі будуть попадати під ці під оподаткування, тому що якщо ти, наприклад, ну, знову ж, візьмемо, наприклад, той же Кіпр, так? Тобто, якщо з юрисдикцією, з якою ти працюєш, ну, в якій в тебе є компанія, є конвенція уникнення подвійного оподаткування з Україною або договір, конвенція про обмін інформацією. В такому випадку і другий пункт має бути 13 податок в тій юрисдикції, куди, де в тебе компанія, має бути податок вищий, ніж 13%. Ну, наприклад, в Кіпрі вже 12,5, тобто він не попадає під це визначення. Але, знову ж, а другий пункт, це може бути, якщо пасивні доходи, якщо компанія веде активну діяльність і в неї пасивні не менше, ніж 50%. Ну, там ще є пункти, наприклад, про 2 мільйона, тобто якщо сукупні доходи по іноземним контрольованим компаніях одного бенефіціара менше, ніж 2 мільйони, також не потрібно буде податки здавати. Якщо компанія котується на якихось відомих, ну, знову ж, біржах, які передбачені Кабінетом міністра України, так, ну, наприклад, там польська біржа, варшавська, лондонська біржа, так далі. Ну, і благодійні організації. В такому випадку не попадаємо під ці, ну, саме під здачу оплату податків, так, а повідомляти все рівно буде треба. Цікаво. Хочеться задати питання, як юристи допомагають бізнесу з цим питанням? Та? Чи існують зараз якісь вже конкретні моделі? Що робить юридичний ринок? Як він розвивається в цьому напрямку? Бо, ну, я вважаю, що, звичайно, будуть клієнти, які будуть приходити і будуть казати, що, ну, нам треба фінансово-юридична схема міжнародна, так, якась, яка буде дозволяти нам зберігати наші позиції, бо ми не хочемо не подавати ніякі повідомлення, ми не хочемо сплачувати податки. Що зараз відбувається? Яке бачення, Юля, можете сказати у юристів? Ну, в ті часи, коли вже можна було не сплачувати податки і робити якісь, ну, непрозорі схеми, вона вже канула десь років 10 тому, та, ну, 7. Тому зараз вже не стоїть питання не платити податки, а стоїть питання, де заплатити ці податки, як правильно заплатити, і якщо можливо, може заплатити їх менше, якщо є законні підстави. Ну, тут я, знову ж, завжди треба клієнтам радити, щоб не попасти
ну, тобто, що ти десь зекономив, а потім тебе податкова заставила заплатити двічі штрафи і так далі. Юристи, звичайно, ну, якщо ви пам'ятаєте, коли вводили трансферне ціноутворення, знову ж це було в 17-му році, якщо не помиляюсь, раніше, це був 13-14 рік, тобто вже у нас, бачите, яка практика. І якщо ви пам'ятаєте, тобто трансферне ціноутворення – це не тільки юристи, це також, ну, то це мала бути людина, яка розуміється і в бухгалтерії, так, і в цьому, і в юридичних питаннях. Так само, ну, і це були дуже унікальні і востребувані юристи там чи спеціалісти, тому що їх було, ну, в Україні такої практики не було. І насправді, знову ж, це була або там велика четвірка, так, ну, ті, хто має досвід роботи з іншими юрисдикціями, які вже тоді мали досвід з трансферним ціноутворенням. Я думаю, що по аналогії у нас зараз буде так само з іноземними контрольованими компаніями, тому що клієнти вже звертаються з питаннями подачі декларацій. Ну, в нас же ж знову в цьому році ще гряде, крім того всього, амністія. Скоріше всього, що вона буде, законопроект є. І, ну, якщо буде ця амністія, то клієнтам треба буде готувати і подавати декларації. Треба буде готувати оцінку їхнього, тому що не всі зможуть доказати походження їхніх коштів, ну, щоб попасти під цю амністію. Тобто це також буде така велика робота для юристів, цікава, нова. Тобто ті, хто тільки починає, наприклад, я кажу, от по трансферному, це тоді був, з врахуванням, що в нас податковий кодекс постійно міняється, розумієте, ті молоді юристи чи юристи, які шукають, де поміняти, це дуже такий хороший момент вскочити там в вагон і знайти себе там в чомусь новому. Тому що все рівно всі починають розбиратися знову. Ну, навіть ті, яких працювали там в податках давно, вони все рівно вичитують, тому що ці зміни, вони вносяться. Дійсно, от коли ми останні, я читала лекцію в академії, писали колеги, що не факт, що це буде там 22-й, 23-й, що ще повносять зміни і в 21-му році. Так? Тому в нас постійно все міняється і є можливість знайти себе і заробити в цій практиці. Ну, з того, що я чую, спілкуючись з різними експертами, до речі, ті, які читають в нашому модулі, то начебто все рухається саме туди, що це буде все-таки обов'язкова історія. Ну, звичайно, воно обов'язкова. Тобто ми вже від цього не зможемо, тому що якщо ми будемо, розуміти, це нас зобов'язали там і МВФ, і ОЕСІД, і якщо ми почнемо ну, старатися від цього піти, нас можуть, ну, якщо ви пам'ятаєте, була така історія з ФАТКа, коли ми не хотіли там приєднуватися до ФАТКи, нас були внесли в сірий список. Ну, тобто, якщо ми будемо якось старатися вернутися назад, то нас просто знову будуть в якісь списки носити, і нас будуть проблеми з банківською системою. Тому шляху назад немає, треба просто шукати зараз, які шляхи, ну, так, щоб зробити свій бізнес прозорий, тому що нерезиденти, вони все рівно цікаві. Ну, клієнти зараз роблять там повний сабстанс, тобто присутність, ну, наприклад, якщо є іноземна компанія, вони там відправляють туди працівників, купляють офіси за кордоном, садять там людей, які дійсно працюють, присутні, щоб потім в них не було питання, що ви використовуєте компанію для там уникнення оподаткування. Зрозуміло. Правильно я розумію, що ще нас попереду чекає і судова практика. Чи вже зараз є якісь дивіться, посили? В нас, да, в нас буде, тому що по MLI у нас цієї практики немає, але, наприклад, по цьому principal purpose test ми можемо провести аналогію, наприклад, по діловій меті. Вона у нас вже є, ця практика, там близько 10 років. Тому в нас буде дуже багато нової практики, але вже, наприклад, там по статті 103, саме застосування конвенції уникнення подвійного оподаткування, по бенефіціарному отримувачу коштів у нас ця практика є. Дуже цікаво. Так, ну, в цілому, в принципі, я дуже задоволений відповідями, і мені все сподобалось. Я нагадаю, що ми
даємо найкращому коментатору. От збережеться це відео у нас на в інстаграмі, також на Ютуб ми заливаємо його. Кращий коментатор ми подаруємо запис лекції Юлії Васютин з питань БЕПС і КІКО. Тому обов'язково приходьте на наші прямі ефіри, бо можна тут отримати якісь бонуси від нас. Ну і останнє, щоб я попросив Юлю дати якісь три рекомендації. От юристам в цьому напрямку, якщо хтось вирішив все-таки рухатись від себе особисто, як розвиватися в цій практиці, що потрібно робити, якісь три коротенькі рекомендації. Ну, звичайно, рекомендую ніколи не зупинятися вчитися, тому що тільки коли ти, ну, і змінами нашими постійними в законодавстві, звичайно, ти можеш встигнути за цим тільки коли ти постійно навчаєшся, так? І навіть я знаю, що і гуру наші юриспруденції все рівно постійно ми удосконалюємо. Ну і адвокатам не дають, якщо це вже брати адвоката, не дають розслаблятися, тому що нам треба збирати бали, так? Ми все рівно постійно навчаємося, постійно себе удосконалюємо. Ну, звичайно, що шукати свою базу клієнтів, тому що, знову ж, все дається тільки в практиці. Коли ти практикуєш, робиш, воно, можна, звичайно, багато теоретично вчитися, але поки ти це не робиш практично, ну і, відповідно, чим якісніше ви це будете робити, задовільняти ваших клієнтів, тим скоріше до вас прийде успіх. Це 100%. Я спеціалізуюсь на діджитал-маркетингу для юристів, на лідогенерації, інтернет-маркетингу. І часто мене питають: ой, Олексій, там можна ще запустити рекламу в Фейсбуці або щось там? Я кажу, та можна. А ви в практиці в цій розбираєтесь? Запустити то можна. Прийде людина, ви що ви з нею будете робити? Да, і що ви будете з нею робити? Вона потім всім розкаже, що ця компанія не змогла вирішити питання. Так, тому в першу чергу це сарафан. От якби я там не любив діджитал маркетинг і сучасні технології, але повірте, в юридичний бізнес люди приходять по рекомендаціям. Так воно відбувається. Згідно, ну ще єдине, що можу юристам порадити. В принципі, хороший такий ще розвиток там вас, це дійсно якісь ефіри, може писати якісь статті, ну і все рівно зараз вас клієнти будуть знаходити, ну якщо є можливість там дійсно брати участь в семінарах, і, ну, відти також іноді приходять клієнти, і це для вас хороша реклама, враховуючи, що ми зараз всі якось більше пішли в онлайн, то це також працює. Я можу поділитися своїм таким досвідом, дуже простим, будучи керуючим партнером там юридичної компанії ще там у 2008 році. У нас було таке завдання, наприклад, розвивати практику з ліквідації підприємства. Отже, це, ну, більш для власників юридичних компаній, для керуючих партнерів. Що ми робили на рівні управління? Було прийнято рішення, що ми обов'язково кожну п'ятницю приходимо на 8 годину ранку і ми робимо внутрішні закриті семінари. Тобто ми починаємо піднімати практику і обговорювати це всередині компанії. І навчати молодий персонал, бо, звичайно, хтось вже з якимось досвідом. Та? Але що далі? Та? Далі, коли ми починаємо розбиратися, то треба все-таки, ну, рухатись в інтернет. І ставилося завдання людині, яка виступила на внутрішньому семінарі, то вона просто повинна написати, ну, мінімум статтю. Так? Можна зі цієї статті зробити інфографіку. Тим самим ми так вбивали там двох або трьох зайців навіть. Та? По-перше, ми підвищували рівень кваліфікації в компанії. По-друге, ми видавали постійно контент і тим самим заявлялися, що ми цією практикою займаємося, ми там успішні, так. Ну і третє, що від себе, що я побачив, так? Я побачив, що ось комусь це цікаво і хтось хоче, наприклад, розвиватися в практиці там податкового права, так? А хтось, людина, ну от він взагалі не публічний, він каже, я можу писати статті, але я не хочу там десь виступати, мені достатньо
Ну, знаєте, це залежить від людини. Ти бачиш, що хтось організатор, а хтось виконавець. І це дуже добре також. І ті повинні бути в команді, так? Але хтось може керувати, наприклад, і ти вже бачиш, о, це, мабуть, може бути майбутнім керівником практики. Ну, такі прості рекомендації, але вони працюють, повірте, вони дуже працюють. Юля, ну я дуже вдячний за цей прямий ефір, як завжди. Я вам вдячна, поділилися своїм, да, своїм досвідом. Круто. Будемо підтримувати зв'язок. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Хто дивиться нас в YouTube, можна Юля теж дасть свої контакти. Ми залишимо в YouTube посилання, щоб люди могли звертатися до вас. Ось так. Добре. Дякую. Всім гарного дня і будьте здорові. До побачення. Да. Дякую, до побачення.